Готова нести службу. У Дніпрі реанімували бойову розвідувальну машину. За місяць копіткої роботи автомобіль майже повністю перебрали. Полагодили ходову, замінили гуму, пофарбували та встановили додаткову броню. Тепер за планом протестити бойову машину на полігоні. Перевтілення старої техніки бачила Анастасія Вільхова. Ось такий вигляд до трансформації мала бойова розвідувательна дозорна машина. Вона 1974 року випуску. До рук Сергія потрапила ще в 2007-му. Тоді він купував її як колекційну. Катався на байк-шоу, катався на соревнованиях 4×4, по Крещатику на ній катався, на Іпетрі подимався, чесно. Вот. В 14-му году я ее поставил на блокпосту на Криворожском, когда началась на Востоке у нас война. Вот. Он стоял там, пока там не утихло, пока уже надо было переходить к мирной жизни. Та 24 лютого російські освободітелі почали бомбити Україну. І стало зрозуміло, БРДМ все ж таки стане у пригоді. Ремонтували бойову машину місяць. Із демілітаризованої автівки вона знову перетворилася на бойову і може виконувати військові задачі. Тут где-то получается броня около 11 мм. Ну, лобовая. Боковая где-то 5, и там тройка где-то около 8, наверное. Мы надеемся, хотя бы автомат Калашникова должен был выдержать. Но надо поехать на полигон и проверить. Та броня – то не все, над чим довелося працювати. Аби розвідувательна машина була придатна до служби, знадобилася ціла команда майстрів. Был корпус, был двигатель, ну, практически в нормальном, ну, вернее, в комплекте. Вот. Пришлось восстанавливать двигатель, ходовую часть, корпус, варить бронекапсулу. Наразі машина готова боронити Дніпро. Бойові мурахи – так себе прозвали хлопці, які лагодили автівку, вступили до муніципальної варти. У планах на оновленій техніці допомагати військовим. Хотели бы сами какое-то участие принимать, но сейчас ищем себе применение. Вот. Может, будем оказывать помощь на нем. На реставрацию техники витратили приблизно 100 тысяч гривень. Завдяки злагодженій роботі бойова розвідувательна дозорна машина має хімзахист та здатна йти по воді 10 км на годину. Все буде Україна. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».